Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась історія, яка може позмагатись із Макіївським ПТУ, якщо ви пам'ятаєте цю прекрасну історію. Так ось, у Чувашії створили добровольчий батальйон «Атал» для війни проти України. Ось отак ті добровольці веселилися і танцювали, коли їхали вбивати українців. Поблизу лінії фронту вони їхали колоною і зустрілися зі святим Хаймарсом. Зустріч була дуже продуктивною. За даними самих загарбників, під час удару по колонії з російськими добровольцями загинули щонайменше 120 окупантів. І найстрашніше вчора було, що я коли-небудь бачив в своїй житті. КАМАЗ з людьми був, цілий КАМАЗ з людьми. Так само, як і тоді, коли на Новий рік у Макіївському ПТУ було ліквідовано близько сотні окупантів, ця історія теж викликала скандал на так званій Росії. Але російське керівництво не зізнається, а місцевий воєнком погрожує усім, хто про це розповідає. Напоминаю, що за розповсюдження недостовірної інформації о діяльності вооружених сил Російської Федерації обов'язково прошу її не розповсюджувати. Напевно, усе як завжди. Ніколи не було ніякого добровольчого підрозділу «Атал», не було ніяких добровольців із Чувашії, та й, напевно, сама Чувашія ніколи не існувала. А ребят жалко, царство небесне. На так званій Росії продовжують обговорювати антиєврейський погром у Дагестані. Начальник Дагестана надуває щоки. Жалкий, звіроподобний трус. Він обіцяє, що буде покарано абсолютно усіх, хто брав участь у погромі. Але у реальності усе обмежується тільки арештами на декілька днів. Російська влада дуже боїться зростання напруги на Північному Кавказі, тому якщо когось і заарештовують, то тільки для галочки і зовсім ненадовго. Зате у інформаційному просторі вони усім обіцяють кару небесну. Рамзан Кадиров навіть на нараді зі своїми шістками сказав, що необхідно усіх, хто виходить на будь-які мітинги без погодження, розстрілювати. Вайдолча Астан Єгуар Цадак Арволі, а між Губайдон, ілі до Аляді Чубок, ілі вистріляй до предупредаючи Єолог, а його двапто дазно. Рамзан Кадиров пропонує розстрілювати росіян. Непогана ідея, його точно підтримав би генерал-депутат Гурульов. Що вся от ця от гниль, яка залишилась, вона повинна бути, ну, якщо не ізолірована, то хоча б як-то нічтожно. Ну а ті росіяни, яких не розстріляє Кадиров або Гурульов, вони також подохнуть під Авдіївкою, як оцей окупант. Ой, не знаю, навіть як зараз буде. Зараз дуже тяжко. Дуже тяжко буде. Ситуація у Авдіївці усе ще залишається дуже складною. Хоча росіяни протягом останніх днів дещо зменшили інтенсивність своїх атак. Але це пов'язано виключно із тим, що вони понесли дуже великі втрати і зараз перегруповуються. Перегруповуються для того, аби розпочати нові і нові атаки. Поки серйозних движень вперед немає, тим не менш ожесточеність бойов дуже-дуже сильна. Щоправда, російські пропагандисти пояснюють оцю умовну, дуже умовну паузу із тим, що, мовляв, російське командування просто береже особовий склад. Вибрана зараз тактика зберігання особового складу. Якщо вони ось оце називають тактикою збереження особового складу, то дуже цікаво, що ж вони мають на увазі, коли вони не бережуть особовий склад. Тому що жовтень став майже рекордним за кількістю російських втрат. Більше було тільки у березні цього року. І ще, за жовтень росіяни втратили найбільшу кількість своїх танків. За весь період російсько-української війни – 521 одиниця. Понісши ось отакі серйозні втрати, російська армія не має серйозних здобутків на Авдіївському напрямку. Але пропагандисти розповідають, що насправді результати дуже великі, а втрат нема. Результат є, причому доволі таки незначительним кількістю потерь. Хто може допомогти купити мішки для трупів? Купити від себе мішки, хто може. І ще важливо розуміти, що тилом для російського угруповання військ, яке наступає на Авдіївку, є тимчасово окупований Донецьк. Учора туди досить непогано так прилетіло. Під масированим ударом Будьоновський район, це кадри пожара, горять цистерни з топливом. Влучними ударами Сил оборони України було знищено кілька цистерн із паливом, які, власне, якраз приїхали по залізниці.
5 цистерни. І, видимо, не одна. Але це не все, тому що бонусом поранило іще й російських пропагандистів, одразу декількох. Серед них журналісти «Известі» і телеканалу «Звезда». Під обстріл також попав сотрудник інформаційного агентства ТАСС. Один із пропагандистів ділиться незабутніми враженнями, але каже, що він при цьому абсолютно здоровий. Бодрячком держусь. Все хорошо буде. Врачі сказали. Головне, жив. Здоров. І це показовий момент. От саме так росіяни і розповідають про свої втрати. Він лежить поранений, каже, що абсолютно здоровий, але тут же каже, що насправді у нього зламана рука та нога. Перелом лівої руки, перелом лівої ноги. Якби мертві вміли говорити, то кожен росіянин після того, як він подох, розповідав би, що він досі живий. Я умер. Разом з тим пропагандисти розповідають про те, що у них якась дуже загадкова і досить складна ситуація на лівому березі Херсонщини. Ситуація до такого маразму доведена, що один український батальйон держить напряження. Несколько російських бригад наносять їм огневые поражения, і все це приводить к очень большим потерям. Я не коментуватиму, що саме там зараз відбувається на лівому березі Херсонщини, і закликаю інших поки не коментувати, але усе, що можу сказати, дрони камікадзе, на які видавали кошти, також працюють і на цьому напрямку. Вони допомагають силам оборони України і методично постійно знищують російських загарбників на лівобережжі. Ось, наприклад, зараз ви можете бачити, як дрони камікадзе знищили цілий блокпост росіян. Звісно, разом із самими росіянами. Повне відео я учора публікував у себе у телеграм-каналі. Російське командування дуже стривожене ситуацією на Херсонщині. Ну, як-то тривожно мені все одно. У них і справді є там деякі проблеми, і тому терміново відбулися кадрові зміни у командуванні угруповання «Дніпр». Олег Макаревич довів ситуацію до повного маразму, і тепер новому командуючому Михайлу Теплінському приходиться швидко вирішувати цю проблему. Це не дуже хороші новини, але якщо вас дуже сильно цікавить, що ж відбувається насправді на лівому березі Херсонщини, то задонатьте на дрони камікадзе. Це допоможе вам заспокоїтись. Нам на сьогодні ми із вами закупили 12 715 дронів камікадзе. І наступний місяць буде іще більшим на поставки, і іще більше кількості російської техніки та й самих окупантів буде знищено. Ми плануємо тільки нарощувати поставки більше і більше. І ще, друзі, ви маєте бути готовими до того, що досить скоро росіяни почнуть нові удари по українській енергетиці. Пам'ятаєте, як це було минулого року? Ось, наприклад, вже згаданий мною депутат Гурульов тоді несамовито радів. Ми хотіли, щоб електричества не було на Україні. Ми повинні потихонечку бити. Це може бути день-два, це може бути місяць. Так ось, радіючи ракетним ударам по території України, цей самий депутат розповідає про катастрофічну ситуацію із опаленням на так званій Росії. Друзі мої, на тему вже нашого отопительного сезону за Байкалі вийшло на федеральний уровень. Не ведь, ну не просто так. Мы прекрасно понимаем о том, что мы стоим на грани катастрофы. Вони могли би витратити мільярди на те, щоб забезпечити опаленням та електрикою самих росіян, але натомість вони витрачають мільярди на те, щоб бити по нашій енергетиці і збираються одночасно евакуйовувати самих росіян, які замерзнуть. Звісно, можна і плани зробити по евакуації населення. Це все готово буде в головному управлінні МЧС. Зима буде дуже складною, і ми усі маємо бути готовими до цього. Але цього року також ми будемо відповідати росіянам на їхні атаки. Відповіді їм дуже сильно не сподобаються, але про це згодом. А поки що продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України. Це надзвичайно важливо.